На Закарпатті нові призначення у правоохоронних органах. Міліцію області очолив Сергій Князєв. Він 71-го року народження і має спеціальне звання полковника. В обласному управлінні СБУ так само новий начальник. Його очолив Сергій Воєводін. Він також полковник. Ротація серед керівників силових структур на Закарпатті не випадкова і, на думку президента Петра Порошенка, необхідна. Особливо після перестрілки із правим сектором, яка сталася минулої суботи. Грант відреагував на неї ще й заміною губернатора. Новим очільником області став також силовик, генерал міліції Геннадій Москаль.